За останню добу в Одеській області діагноз коронавірус почули 459 людей, з них 42 одесита та 317 жителів регіону. За останню добу від ускладнень померло 11 осіб. Загальна кількість інфікованих на Одещині початку пандемії становить 25 тисяч осіб. У міській інфекційній лікарні на стаціонарному лікуванні знаходиться 212 пацієнтів. Ще 25 очікують результатів тестів. Також за минулу добу одужав 571 житель області. За словами медиків, Одесі для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом залишилося лише 63 вільних койки.